звичайно, про суперників всіх своїх ми знаємо, тому що все-таки є європейська таблиця рейтингу, в якій повністю є всі результати. І цього року в нас на європейській довжині, скажімо так, результати достатньо високі. Певно, такого рейтингу давно вже не було. Тому конкуренція буде висока і дуже насичена. Для того, щоб поборотися за високі місця, потрібно буде показувати дійсно найкращі результати своєї кар'єри. Це, скажімо так, вінець сезону, це те, над чим працювали весь сезон, це самі головні змагання, які є, і за престижністю, і взагалі, це дійсно змагання найвищого гатунку.